Вітаю, час новин. У студії працює Марія Котенко. Сьогодні о 10-й годині біля Тернопільської облдержадміністрації ветерани російсько-української війни, добровольці, волонтери проведуть акцію «Ні капітуляції», повідомив керівник обласного штабу правого сектору Назар Сарабун. Є на меті зараз основні вимоги звернутися до президента України, до Верховної Ради, до Міністерства закордонних справ через власне, обласну раду, обласну адміністрацію, звернутися з вимогою подальших дій і подальших звернень до Ради безпеки ООН з метою виконання власне Будапештського меморандуму. Так? Зараз виконання умов Будапештського меморандуму є противагою нормандського формату, проти якого ми власне і виступаємо. Є моменти, де ми виступаємо за, є моменти, де ми виступаємо проти. Отже, основний посил це за виконання Будапештського меморандуму і проти переговорів в форматі нормандського. Сьогодні у Тернополі другий день фестивалю «Бібліофест». Розпочнеться він о 10-й годині із презентації проєкту «Можливості обмежені, здібності безмежні» в бібліотеці на вулиці Богдана Лепкого, 6. Також відбудеться репрезентація виставки книг шрифтом Брайля, повідомила організаторка заходу Світлана Козелко. Це бібліотека 8, там поряд і 4. Саме ці дві бібліотеки виграли громадський проект «Можливості обмежені, здібності безмежні». Ми хочемо розказати, як був реалізований цей проект. По-перше, як дві бібліотеки працювали з особливими людьми, з колясочниками, з людьми, в яких поганий зір, слабочуючими. Ми представимо колекцію книжки шрифтом Брайля. Ми запрошуємо до такої дискусійної панелі. Як бібліотека сьогодні, чи інклюзія – це є тренд, чи це є вимога сучасності? Будуть наші такі цікаві громадські організації, будуть директори, де працюють з такими особливими дітками, і буде представлена виставка. Також упродовж дня відбуватимуться заходи в бібліотеках міста. Це презентації книг, зустрічі з письменниками, відкриття виставки картин «Феєрія квітів» Наталії Бесараб, бібліошоу «Поляна веселих витівок». Об 11:30 у Перемозі експерти Національного реєстру рекордів України фіксуватимуть рекорд України – найбільша колекція артбуків. Зазначу, вчора під час першого дня фестивалю встановили рекорд «Найбільша колекція артбуків у Тернополі». Такий рекорд розпочався в Українському домі «Перемога». Там презентували 69 артбуків, які створили працівники місцевих бібліотек. Це 41-й рекорд, який встановили у Тернополі. Його внесли до книги рекордів Тернополя, яку створили у 2017 році, каже керівниця прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. «Бібліофест» – триденний літературний фестиваль, під час якого у 12 бібліотеках міста проводять акції, виставки, майстер-класи та творчі зустрічі. Перший в Україні бібліофест відбувся у Тернополі в 2011 році. Сьогодні не буде телевізійного ефіру у користувачів цифрового телебачення Т2 в Чортківському районі. З 10 до 17 години відключать передавачі на станції, розташовані у селі Горішня-Вигнанка цього району. Це пов'язано з ремонтними роботами. Їх проводять працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Зеонбуд», повідомила виконувачка обов'язків гендиректора цього товариства Ірина Аляб'єва. Це всі новини випуску. Зустрінемось.